і я будую енергетичні об'єкти. Я їх налагоджую, я їх ввожу в експлуатацію. 24-го мені позвонили з військкомату, запитали, чи можу я прийти побалакати. А 25-го я з речами вже поїхав до війська. Але рішення було прийнято майже однозначно і одночасно. Треба йти. Найважче – це пережити постріли танка прямою наводкою. Це страшно. Пережити прильоти градів по повній касеті, коли ти сидиш в окопі. І навіть молитва не приходить на розум. Ти просто відчуваєш, що земля дрижить. Це страшно. Це реально страшно. Але це минає і опять стаєш до бою, і опять робиш свою роботу. На жаль, це вже звична робота. Ми мала артилерія, ми мінометники. Ми б'ємо ворога по заданим цілям, під обстрілами, під градами, під снарядами, виконуємо свою роботу. Це прості, звичайні люди. Хтось десь був раніше в АТО. Таких відсотків, напевно, 60. Є прості молоді хлопці, ті, що пройшли срочну службу і прийшли сюди за мобілізацією. Ворог не соромиться нічого, у ворога немає ні честі, ні совісті, ні розуму, ні страху. Вони тупо знищують структуру житлову, тупо знищують все, що стає на їх путі. Єдине, чим я можу гордитись на сьогоднішній день, це спаленим БТРом. Грубо говоря, пошкарябаними, там, побитими КАМАЗами, транспортними засобами ворога. І спалений склад БК. Це було таке, знаєте, така була музика війни. Слухали і слухали, годин 5. Деяка частина військових, які мають певну освіту, мають певний досвід, мають навики роботи з людьми, особливо середні і старші командири, ті, що можуть повести людей за собою, повинні, вони зобов'язані вести їх далі і міняти Україну. Міняти. Хлопці, все буде Україна. Ми переможемо.